Майбутній тиждень з 23 до 29 жовтня мине під заступництвом Сонця в знаку Скорпіона. Сонце – символ життя і родючості, а Скорпіон – знак стабільності і сили. У сукупності Сонце і Скорпіон дають нам стабільну енергію життя. Сьогодні я розповім, як зберігати в шафі і зарядити на здоров'я зимові речі, щоб бути здоровим протягом зими. Також я поділюся астропрогнозом на цей тиждень для кожного знаку зодіака. Овен. Оскільки овни довго і вперто не звертають увагу на перші симптоми хвороби, їм доводиться довго лікуватися. Щоб думки про здоров'я були для них в пріоритеті, допоможе особливим чилом заряджена шапка. Візьміть її до рук і подумки наповніть її піском, уявляючи, що кожну піщинку прогріло літнє сонце. При цьому промовте: там, де зараз пусто, хай буде здоров'я густо. Шапку у шафі зберігайте на верхній полиці, ближче до життєвого світила. Астропрогноз для овнів. Цього тижня рідна та кохана людина вимагатиме від вас уваги і турботи. Тож не нехтуйте її бажаннями та проведіть тиждень разом з нею. Я зараз свій сором розповім просто. Я маю, як професіонал, ведучий, ну, як ви усі, запам'ятовувати імена. І це справжня проблема. Нещодавно приходить до мене у агенцію знайомств співведучим Епіфаніо Лопес. Чудовий хлопець, тренер. Я працювала над тим, щоб запам'ятатись, повагою. Але там вирують емоції, там тут дівчата, тут цей холостяк, тут Епіфаніо. І в якийсь момент я щось кажу, повертаюся і кажу: так, Ефіопіо? О, Боже, Ефіопіо. Ну, щоб посмотри хорошенько ножки. Граціозність. Епіфаніо. І мені стає так страшно. Перша думка – міжнародний конфлікт. Спровокувала. А він такий гарний хлопець, нічого не помітив. У людини у житті може таке трапитися. І не слід впадати у відчай. Ой, все пропало, увесь день, там я буду ходити сумна. Це сором. Ні, це кумедна ситуація, з якої можна вийти. І коли дивляться мільйони, і коли хтось там просто у магазині один біжить за тобою. Таких випадків страшних і кумедних зірками ставалося безліч. Я їх зібрала, а потім ще зібрала моїх друзів-експертів, які мають свій власний досвід. І будемо його обговорювати. Зустрічайте! Юлія Бортнік, Євген Дитинко та Катя Колесник. У вас були якісь комедні випадки? Чого ви такі перелякані? Я не можу зрозуміти. Зазвичай їх не зупинити, а сьогодні... Х-фактор. Прямий ефір. То вже не переділить. У мене номер з огнем. У мене горить костер прямо посреди. І у мене зроблена така штучка металічна на руці, яка відкривається, загорається огонь. Я повинен над костром піднести руку, і загореться повинна ця штучка. А перед концертом долили, так добре долили. А у мене, щоб задекорувати цю штуку, була замотана как бы рука тряпкою. І я стою, пою, а пісня емоціональна «Кукушка». Пою так, щоб... Так ти зроби, зроби, заспівай, щоб ми відчули оцю атмосферу, як ти це... Сонце моє, взгляни на мене, моя ладонь превратилась в кулак. І мені хотілося спіти зовсім другое. Боже, це така пристрасть, а воно горить. Горить. І представляєте, чудо. Я думаю, що все, буде 100% ожог. Так. І я в такому емоціональному всплеску вибігаю туди, ко мені тут же медики, все, ми знімаємо ту штуку. У мене от це от кольцо, що ви бачите, воно серебряне. Воно цвіт поміняло, воно стало чорним взагалі таким. Рука хоч би що, от бачите. Це диво! Так, може би, лічити можеш тепер людей? А ну-ка, що у вас болить? Рукою! Мені пошили сукню для зйомки. Вона була дуже гарна, і зверху була вишита така сітка. І вирішили її швиденько попрасувати перед початком зйомки. Дівчинка, яка це робила, я не знаю, чи вона перенервувала, чи що. І вона пропалила праскою цю сітку. А це прям спереду на сукні. Боже, як вона розхвилювалася. У дівчини почалася істерика. Вона ось так все тремтіла.
Я їй кажу, заспокойся, я просто відірвала. Заспокойся, я відірвала голову та й все. Ні, я відірвала просто цю сітку, але трішечки на сукні залишився слід від праски, і я весь час перекривала його рукою. Так. Слухай, до речі, про прикривала рукою. В мене була ситуація на кухні, де ми готуємо. І ось процес пройшов. Я куштую, а там щось смачненьке з кремом. Крем сюди мені падає. Що робити? Переодягатися, змивати. Далі ж треба працювати, все швиденько. І я ось так. Як смачно! Як чудово! Обов'язково приготую! І ви приготуйте! Тобто вихід був знайдений, і ніхто не здогадався, яка я замазура. Є таке слово «рагуль». Воно дуже примінимо ко мені. Ну, це по житті, в принципі. По ролі в серіалі в нашому, звісно, я не Андрій. У нас Андрій виконує цю функцію. Йому постійно треба щось їсти, постійно він обливається чим-то, є бургери з ківі, с рыбой. Это все на нем. И в одном из скетчей, ну, мне уже так порядком надоело, и я копирую его, говорю, ты знаешь, как ты себя ведешь? Мариша? Я вот копирую, там ем какие-то тоже попкорн, все, что было. Все ем, и я выпиваю сок, и сок течет, собственно, тоже по... Божья кара. Но выкрутили мы так, что виноват Андрей. Ну так, молодцы! Тобто, можно застосовывать руки, а можно застосовывать инших людей. Так, а в тебе? Рагуль применима к тебе? Нет, це ваша фамилия, моя. Слухайте, дело было так. Ну вы же понимаете, что зірковая болезнь проявляется в первую очередь большим пузом. Я вот сейчас его трохи втягиваю. Обратите внимание, я больше не застегиваю свои рубашки. Потому что история была такая. Меня представляют как супер-мега-суперстар. Я выхожу на сцену и... И это просто жуть. Это прямо напротив пупка. Все відірвалися? Ну и золотые руки. Хорошо, что их две у человека. Одна держит микрофон, другая... Вечный поклон. Усієї души. Не тільки з нами, безумовно, таке трапляється. І ми сьогодні побачимо, як всесвітньо відомі артисти, справжні зірки, виходили з цих ситуацій, у які потрапляли. Перше відео. Ой! Ой-ой-ой, ні, ну насправді я б не догадався. Мені подобаються оці хлопці. По-моєму, все так і повинно було бути. І розступилися всі. И продолжает петь. Слава богу, пластинка не подпрыгнула им, и фанера не... Ты надякуешь, что это фонограмма, что это не живут? Та ні, вона ж співає. Ну, молодець, мені здається, зробити вигляд, що нічого не трапилось, це треба вміти. Я все ж таки вражена саме хлопцями. Вони ж попадали як горохоти, покотилися, розступилися. Потім отримали посраки ще. Так вони тому і завмерли, бо розуміють, якщо ми зараз щось на те зробимо, не підтримуємо її, вона нас вб'є. А у вас немає такого враження, що іноді такі великі зірки це спеціально влаштовують? Для піару? Щоб обговорювали, щоб піар. Ну просто Мадонні, мені кажеться, не нужен піар. Це не якраз таки Мадонні. Ми, тому що ще стісняємось, кажеться, що должно бути. Ну, я тут собі заготовила на кінець рубрики. За що тягнути? Ну, тут головне, щоб Женя спрацював. За правильно. Женя спрацює. А ми поки що дивимося друге відео. Це Бьонсе. О, моя любов. Бачите, це справжня. Це не жарт. Це просто не жарт. І не припиняєш співати. Це просто, це професіоналізм. Дивіться, скільки людей вже допомагають виплутати волосся. Боже, який жах. А ви знаєте, в такі моменти така сила з'являється. Кажеться, що я герой всього на світі. Слухайте, ну це просто страшно. Співати, співати і залишитись без волосся. Скільки відео в інтернеті, коли дівчата роблять зачіски просто феном, і може статися негаразд. Так, тут така машина. Вона... Бездоганно побила. 100%. У гумових оцих шапочках треба для басейну. Вийшло? Да. А Майкл Джексон знімав рекламу Пепсі, і йому залетіла іскра, і він обгорів. У нього він лежав в лікарні.
падают декорации. Артисты справді ризикуют життям. Была потанцовка у меня. Ага. Дали по руке, и я как дал себе по зубам. Зуб треснул, но не отвалился, слава богу. Но это было так жутко больно вообще. А в мене був папуга, пам'ятаєте? І це навіть ми показали потім, наші глядачі це побачили, принесли папугу. Він мав відіграти там важливу роль у нашому сюжеті. І я його тримала, а я ж полюбляю усіх там обіймати козлів і собак, і козлів, все моє. А він тримається, ставиш пальця і він тримається за нього. Розумію. Так. Але це поки ми з ним просто спілкувалися. А коли ми стали, як то кажуть, у кадр, я щось кажу, він має сидіти. І він так хоп, і ось там сів і сидить. Було весело. Він узнав просто, що туди цього обнімала всяких козлов. Да, кстати. Щодо козлика. В мене були там сходинки, я тримаю маленького козлика так під живіт. А стоїть Гриша Ермолін, він допомагав мені, щоб нічого не трапилося, як охоронець у Бьонсе. А в мене Гриша Ермолін, наш експерт. І я так тримаю його і кажу, о, це пупок. А він каже, ні, Надя. І тут мені кажуть, виходь. І я понесла його, тобто потрималася. Сама а ти пам'ятаєш, як ми з тобою... Готував Ектор якісь трави, і потім в кінці ти виносила курочку гарненьку. Так, живеньку. Вот она, пушистая подруга. Как с шабутом. Она так зрадила, что все обесрала. А мы повинні были куштувати все, что на столе. И мы впоралися. Куштували. Вот это профессионализм. Це вам не вентилятор, бачите? Так, давайте еще подивимося видео, как они потрапляют в ситуации. Робби Вильямс. Что я делаю не так на своих концертах? Ой, ну, мне кажется, это не казус. Не, ну что вы, это не казус, это спланованная акция. Девчата, слушайте. Какой-то просто неприятный момент. У меня очень скоро концерт. Підготуйтесь, будь ласка. Що ж? Ти вже починаєш? Ого, вивалила, я вам скажу. Господи, зараз, секундочку. Очки надів. Що це за оскорблення? В мене була така ситуація, коли Олег Винник завітав на інтерв'ю, і ми з ним спілкувалися в якийсь момент. Я запросила Марину Борженську-Узелкову, тренера зважених та щасливих, і, до речі, жінку Узелкова В'ячеслава. І вона так гарно там робила вправи, що потім він де залишив, ось де залишив він свій автограф? На животі. Правильно, на цих кубиках преси. На пресі. Ти ваше робиться, люди! А давайте подивимося Леді Гагу. Ну, мені здається, що вона сама ходяча оказія, тому там не розбереш. Жінка-курйоз. Ой-ой-ой-ой-ой. Копчику достав. А, це ще... Це серія. Ні, ну йомою, такою, звісно, шкаф. Ну і що? І лежить. Ну, я думаю, що там тяжело встати. З бандурою такою. Щось якась нестоячка в неї. Вона з якимось розмахом просто. Дуже сильне земне притяження. У неї, може, зміщений центр. Я її розумію. Незручне взуття. Вона ж, так, вона ж така епатажна, і от цим вона жертвує просто. Слизька підлога, незручне взуття. Ну, у неї отакі платформи, у неї одежда, то какое-то м'ясо, може бути, жир потек, подскользнулась. Ну, звичайно, якщо в мене були сходинки, то я ж, звичайно, падала. Здравствуйте! Ой, блін! Та ногу підвернула і рукою ударилась. Воно страшно і смішно. З одного боку, сміх виникає, тому що ти розумієш, це бачать люди, я дурепа, це кумедно, взагалі, як це сталося, єдиний вихід. Лучше так, чим бувають люди попадаються і ругаються, наприклад. Лучше улыбатися, сміятися. А я намагаюся якось так викрутитись, якщо я десь падаю. То може просто красиво, в красивую позу, наприклад, в лужі сісти. Ну, наче так задумано. І починати танцювати. Я це ж так роблю, або там...
І найголовніше, що закінчується все добре. Ну, я маю на увазі без травмувань. А ще до того, як хтось цікавився мною, як Надією Матвієвою, це студентські роки, йду, я у шубі, слизько, зима, позаду йдуть двоє молодиків. Ну, я не звертала на них уваги до того моменту, поки я не гепнулася на п'яту точку, просто так йдеш, потім так ап! Я підскакую, як м'ячик, і в мене ще така думка, ого, як я так підскочила. І починаю йти. Не мов би нічого не сталося. Ніхто не кинувся допомагати, а вони не встигли допомагати. Один одному каже, дівчатам нормально, там же м'яка п'ята точка. Встала і пішла. Жодного співчуття. Таких, як ти, чоловіки нам не допомагають. І не кидаючи, вона не вскочила. Ну правда, чому? Это часто бывает, когда ты сам себе начинаешь смеяться, люди не понимают, а ты просто уже пережил, уже упал, уже встал. Я стояла, у меня юбка заправилась в колготки, смотрю на меня, смотрят, думаю, ну да-да, это я. Я нещодавно у кинотеатр сходила, а потом решила припудрити себе носик. Зайшла в убиральню, виходжу, іду, така думаю, таксі на мене дивляться, мабуть, пізнають. Думаю, довго йду. А чого ж ніхто не сказав? Тут жіночка підходить, біжить за мною, думаю, ну фотографуватися вже добре. Така, поправляю зачіску, вона підбігає, каже, дівчин, тебе зад видно. А я не можу зрозуміти. Боже, дівчата, а це знаєте, коли не клаптик спіднички, а коли прям вся спідниця. А чо ж у труси, а не полготки, Надюша? А труси та й не дуже великі були. Недавно у нас було Євровізіння, ви пам'ятаєте? Думаю, вспомню молодість. А він вирішив стати зіркою, щоб не потрапляти. Так, там же ж драйв, весь якраз в фан-зоні, флаги, іностранці, іностранки. Іду, що я бачу? Волоси, зад, волоси, зад, зад, вони волоси. Вони дуже усі високі. Волосатий зад. Волосатий зад. І всі ж люди там танцюють, потіють, все це. Я думаю, зачем? От це я кайфану взагалі. Дякую дуже за відвертість. Ми не лише дивилися і обговорювали, ми себе виставили на загальне посміховисько. І я чудово провела час. Сподіваюся, як і ви смієтеся на здоров'я. Ситуації без виходу просто не буває. Тільці. У тільці в основною проблемою нездужання є стрес. Через брак чіткого розпорядку в житті і роботі, зокрема. Щоб у круговерті життя наскрізною лінією було піклування про власне здоров'я, допоможе шарф. Якщо ви зберігатимете його в шафі не як зазвичай, а попередньо зав'язавши на ньому вузол. Цей простий ритуал зарядить аксесуар енергією зцілення. І ви забудете про пігулки надовго. Цього тижня, зав'язуючи на шарфі вузол, не забудьте промовити «Міцно зав'язую, здоров'я прив'язую». Астропрогноз для тельців. Цього тижня ви зможете прийняти мудрі рішення. Це гарний час, щоб закінчити старі справи та розпочати нові. Зірки допоможуть вам у ваших справах. Я його спробую. Добрий день. Я з удовольствием розкрою три своїх секретних маринадів во время приготовления жесткой говядины, сухой курицы и неприятной запахом барани. Я вот для этого взял именно говяжий окорок, это самая жесткая часть говядины. Чтобы маринад у нас достигла до волокна мяса достаточно быстро, это первый наш сегодня секрет. Я добавляю сюда, обратите внимание, не соли, а просто соевый соус. И если добавлю соль, просто стечет сок, свернется волокна, и мясо станет более сухое. Для аромата это необходимо темное пиво, столовую ложку дижонской горчицы, который более даст аромат нашему мясу, а лук усилит вкусовые качества, потому что лук – это глюкоза, тем более перетертая. Первый маринад у нас готов. Я его просто убираю в сторону буквально на 30 минут. Мы к нему еще вернемся. Нам надо для нашего маринада измельчить некоторые ингредиенты. Это будет чеснок, чуть-чуть добавим растительное масло, потому что благодаря растительному маслу ароматы специй просто раскрываются. Добавлю сметану, 2 столовые ложки, может чуть больше. Сейчас это все мы измельчим.
Вы просто не представляете, какой у меня тут аромат стоит этого маринада. После этого я добавляю сюда цедр лимона. Теперь я обкатаю слегка лимон, чтобы все соки собрались в одну выдушу. И сюда же добавлю ложку карри. И все это просто перемешаю. Кстати, для курицы очень важно, чтобы маринад был жидким, чтобы соки оставались внутри. Оставляем его минут 15-20. Максимальный срок их маринада – это около полтора часа. Надя очень не любит баранину. Она говорит, Миху, она вечно воняет, вечно запахом, она специфическая. Вот у нас здесь такой базарный баран. Да. Пахнет, беру ступку, добавляю сюда зиру, кориандра. Кстати, если есть кориандра и зира молотая, ничего страшного, горошек черный. Это все в ступке перетираю. Достаточно. Его не обязательно очень сделать мелким и перетертым. Добавляю я сюда растительное масло. Это проводник специй. После этого я добавляю для пикантности просто острый стружковой перец. Это всегда на любителя. Вы можете делать, можете нет. Я ложу сюда нашу баранину. Я буду делать это руками. Просто хочу, чтобы вы так же делали со своим мясом. Последний секретный ингредиент. Что это может быть? Да, ребята, это просто-напросто томатный сок. Никакую другую кислоту нельзя. В томате содержит свою кислотность, которую необходимо для мяса получить смягчитель. Через минут 15, перед тем, как, чтобы запустить его в духовку, я его посолю. У нас уже прошло минут 20. Я включу духовку на 180 градусов. Достану противень. Заранее я уже постелил его пергаментом. Мы сперва с вами сделали говядину. И с первыми отправим говядину. Вторую часть. У нас была курица буквально очень быстренько. Ну и третья. Это Надя Джан. Для тебя специальный ар. Курицу достану чуть раньше. Минут через так 12-15. А говядину с бараниной оставлю 20-25 минут. Сейчас мы нарежем говядину. О, видите? И обратите внимание, каким ножом я режу. Буквально сервировочным. Она режется у меня как масло. Вот, ребята, вот приготовлено правильное мясо. Я сейчас попробую. Извините, конечно, но я это должен сделать. Запах такой, сочность просто непредсказуемая. Это очень вкусно, ребят. Теперь я перехожу к курице. Она должна быть у нас мягкая и очень сочная. Она у нас не распадает, не ломается. Структура мяса остался очень сочным. Я его попробую. Даже не обсуждается. Теперь самый ответственный момент. Это у нас баранина, ребят. О. Здесь просто не слышно никакого неприятного запаха. Здесь слышно пряность маринада. Я просто отрежу его на две части. Одну часть хочу отправить к Надюше и Марину Шевченко. Опа! А вот это буду пробовать я. Видите? Видите? Запаха вообще нету. Оно мягкое, нежное. Желаю вам приятного аппетита. Готовьте от души. Близнюки. Для близнюків домашні клопоти, порядок у домі і повсякденні турботи на першому місці. З огляду на це вони часто доводять себе до перевтоми та виснаження, що провокує хвороби. Щитом від зовнішніх негативних факторів і надійним захистом від недуг може стати ваш верхній одяг. Для цього куртку, пальто або шубу в шафі зберігайте саме на вішаку. При цьому рукава виробу з'єднайте, просунувши лівий у правий. Так ви утворите умовне енергетичне коло, яке наповнить виріб цілющою енергією.
котру річ віддаватиме вам при носінні. Зробити це треба, доки сонце перебуває у Скорпіоні. Астропрогноз для близнюків. Близнюки, цього тижня на вас чекає велика кількість мандрівок. Але саме в подорожах можна загубити цінну річ, тож залишайте її удома. Хто з нас вважає, що кукурудзяне борошно, недороге, до речі, зовсім не підходить для святкових страв. Але сьогодні ми дізнаємося рецепт святкового мексиканського пирога, який готують з кукурудзяного борошна. Ми доведемо, що з цього продукту можна справді приготувати щось смачненьке. Буенос тардес! Ми маємо це сказати Наталі, яка зараз нас бачить! Наталя – блогер з Мексики. Коли ми з нею познайомились у соціальній мережі, то вона пообіцяла, що навчить нас готувати святкову мексиканську страву. Ми вітаємо тебе, Наталочка! Здравствуйте! Бачиш, як я сьогодні вдяглася, як у Мексиці. Ну, як тебе сказати, ходили, мабуть, во времена Фріди Кало. Дивіться, а Наталка вдягла вишиванку. Наталко, як ми й домовилися з тобою, я приготувала усі продукти, необхідні для цієї страви. Але знаєш, мені здається, що ця страва занадто проста. Ми готуємо з кукурудзяного борошна, але не святкові страви. До яких свят ви готуєте оцей пиріг? Це може подаватися, наприклад, на 15 років. Коли виповнюється дівчині 15 років, вона як би вже становиться взрослим. Це дуже такий праздник. Большое, похоже на свадьбу. Некоторые даже превышают по размаху свадебные. То есть шьется красивое пышное платье. Обязательно должны быть сопровождающие ребята ее возраста. Их называют чембиланес. Чем больше чембиланес, тем как бы это лучше. И это очень красиво, потому что ребята тоже все одеты в одинаковые костюмы. Танец ставит хореограф. Слухайте, яке цікаве свято. По-перше, у нас такого немає. Я не чула, щоб в Україні хтось влаштовував. Це такого ні, по-моєму, нігде в мірі. Угу. Все, я готова. Наталочка. Починаємо. Спочатку потрібно взяти 4 яйця. Як же пощастило, що я маю гарну звичку закуповувати продукти на весь тиждень. Адже кулінарний спонсор показу АТБ Маркет. Зручно та економно. Кажуть, що вибрати свіжий та корисний перець допоможе плодоніжка. Якщо вона зелена та пружна, отже, перець свіжий. Обираю рібчасту цибулю, бо вона добре підходить для запікання і під час термічної обробки не втрачає свого первинного кольору. Помітила, що продукцію виставляють вже прохолодною. А це може значити, що на складі вона зберігається у холодильних камерах. Важливо купувати якісні продукти. А якщо при цьому можна ще й заощадити, це взагалі чудово. До того ж, коли все зібрано в одному магазині, це дуже зручно. Так. Є. Розбиваю їх в большу чашку. А можна мені використовувати кухонну машину? У мене є такий помічник, я швидко все зроблю. Давай. А можна, Наталочка, я одночасно буду змішувати інгредієнти для крему? Давай. Сир і ти казала вершки, правильно? Правильно, да. Все. Тоді я одразу закину сир у нашу кухонну машину, адже це незамінний помічник на кухні, який з легкістю зробить два процеси одночасно. І тісто замісить, і сир перетре. Виливаю. Вершки і будемо змішувати. Отут я буду збивати спочатку яйця, потім додавати розпушувач і борошно, правильно? Правильно. О, все, роблю. Тут сіль або цукор додавати у борошно? Тільки зовсім немножко. Ага. Чайну ложечку. Та-да-да-да-да-да-да-да-дам. Так. Тут вже однорідна маса. Оце я збила яйця і тепер вже додавати борошно, так? Совершенно верно. Ось, розпушувач і борошно. Одразу можна все додавати? Муку 180 грам, пожалуйста. Є!
перемішую. Наталочка, нам усім дуже цікаво, як ти потрапила до Мексики. Так, приїхала лет 25 назад, здесь открывали симфонические оркестры. И так как мои родители музыканты, их вызвали, чтобы они работали. И когда я закончила консерваторию, мои родители уже пригласили меня. Чем ты занимаешься в Мексике? Я пианистка, я достаточно много играю. Мы дуже раді. Знаєш, ти маєш можливість і працювати. В тебе робота, яку ти любиш. Так, дивіться, друзі, зараз мені здається, що готове тісто. Зараз я покажу Наталочці. Наталочка, подивись, будь ласка. Ось консистенція, яка в мене вийшла. Не за рідке тісто? Ну, мені кажется, прекрасно, вообще замечательно. Слухай, а так легко його готувати я не очікувала. Тобто це майже як тісто на бісквіт, правильно? Так. Да. Що далі робити? Викладаєте в противень. Ага. Скільки градусів поставити духовку розігрівати? 200-220 градусів. Ага. А нам потрібно змащувати? Я там пергамент поклала. Так, да, звісно, розсіджене масло. Ага. Ось так тут все змащую. Ура! Відправляємо. На 15 минут, пожалуйста. Ми відправляємо наш бісквіт у духовку за температури 200 градусів. Завдяки традиційному режиму наш бісквіт рівномірно пропечеться. Наталочка, а за ось ці роки як змінилася твоя родина? Ти заміжня, можливо, мексиканець в тебе, чоловік? Ні, я не замужем. Но у мене є син, йому 24 роки, і його зовут Нікіта. Яке гарне мексиканське ім'я. Он должен вот-вот закончить університет і буде психологом. Навчається у Мексиці? Учиться в Мексиці, звісно, тут, в університеті. У нього ще багато хобі. Він ще настраює інструменти. Тобто він якби не став музикантом, але у нього осталось желання щось робити рядом з музикантами, ага. Скажімо так. Чудово. Так, які овочі брати? Лук, грибы и болгарский перец. Чем больше, тем лучше. Гостинно зустрічаючи гостей, я готую для них найкраще. Допомагає мені в цьому функціонально вбудована техніка для кухні. Вона бере на себе більшу частину рутинної роботи. Тому тепер я більше часу на те, щоб насолодитися зустріччю. Также вы можете добавить чили. Дело в том, что я не знаю, какой вид, сорт чили употребляют. У вас на Украине, у нас их очень-очень много. Всего в Мексике насчитывается 64. А это очень острый. Знаешь, это дивовижно, але оцей чили гіркий. В нас не дуже гіркий. Ось дивись. Уявляешь? Просто їм не знаю. Може, я мексиканка? Нет, я так думаю, что ты очень какая-то сильная женщина. Ну, він справді, він гостренький, але не настільки. Я насмешила всю Мексику! Я вот так вот наш чили никогда в жизни не съем. Это самоубийство. В Мексике есть потрясающее количество чили. Их очень много. Чили де арболь. Арболь – это дерево. Этот чили называется анчо. Анчо значит широкое. Оно действительно широкое. Чили пасия. Этот чили называется гуахие. Все они высушенные, конечно. Хорошенькие, приятненькие. Этот чили начиняют мясом. Получается очень вкусно. С подливкой и гранатом. Они продаются в таких больших полотняных мешках. Это вообще очень интересно, очень красиво, когда ты идешь на базар. Они все разноцветные, разных форм и разные по вкусу, а также интенсивность, по которой они различаются. Для каждого блюда нужно употреблять свой определенный перец. Это целая наука, действительно. Обычно их добавляют в супы или вот такой вот, например. Ну, мы такого взагалі ніколи не бачили. Мексиканская кухня, она считается очень острой. И действительно, существует такой перец, он называется абанеро.
Вот когда ты стала есть перец, мне почему-то показалось, что сейчас будет страшно, потому что даже существует очень популярное, как иностранцы, те же самые американцы, пробуют мексиканский чили. И что с ними потом творится? Их просто вот, ну, корежат. And peppers are red. Peppers are red. Я уявляю, як ти здивувалася, коли я цей перець з'їла, бо ти знала, наскільки він може бути гострий. В общем, они все-все разные. И тут я, например, спрашиваю в магазине у женщин. Мне нужно такое-то блюдо. Скажите, какое чили мне лучше для этого? Отвечают всегда все с удовольствием большим. Сразу собираются несколько женщин и начинают меня учить. Что вот это надо, вот это сделать, это надо. А в принципе, я уже все знаю. Наталочка, зараз не мов би погіршується зв'язок, так блимає екран. Може, ти так трішки порухаєш, може, воно припиниться. Просто, напевно, Мексика все ж таки далеко. Слухай, так стосовно чоловіків, все ж таки, вони насправді дуже темпераментні, ці мексиканці. Ні, достатньо темпераментні, мачо. Мексиканці, вони як би більше... Их держат в рамках по поводу воспитания, вот этот весь институт, школы, университет. А кто у родинах больше занимается выхованием, батьки чи мамы? Это зависит всегда от семьи. Вообще-то мать, конечно, больше времени проводит с детьми, потому что большей частью женщины как бы не работают, они заняты своими детьми, да. Но отец очень всегда стоит на страже. Я не могу сказать, что вот такое есть разделение очень явно. Тобто це темпераментні, але впорядковані родини. Да, конечно. Дивись, я все нарізала, нашиткувала, поки ми з тобою розмовляли, і можу відправляти на сковорідку. Так, я відправляю цибульку. Бачите, як вона добре розігрілася? Да, цибульку, да. О. Так, а сюди гриби. І що, одразу і перець висипати, правильно? Туди до цибульки. Да, можна одразу перець, він достатньо жорсткий по консистенції. Ага. Зараз я тобі покажу наші гриби. Ось це наші гриби. Ага. Так це не печериці, я бачу. Нормально, у нас теж є шампіньйони. Наталочка, скажи, ти привчилася готувати місцеві страви? Ось цей питання мені задають всі мексиканці на протяжении всієї моєї життя. А що ти готуєш вдома? Ага. Діло в тому, що у мене ще мама армянка, і я родилась в Баку. Та ти що? Оце життя, уявляєш? Совершенно інтернаціональна. Вона і азербайджанська, і армянська, і русська, і українська, і зараз вже мексиканська. Это по настроению. Я предпочитаю, конечно, не сочетать такие вещи, как борщ и как какое-то мексиканское блюдо. Я просто считаю, что мой желудок, он меня не поймет. Ага. Вот ну, как-то так. А тоді, Наталочка, скажи, а какие мексиканские стравы ты так и не полюбила? Они делают тапас. И тапас они делают из всего, что только есть. Ты знаешь, я так никогда не решилась попробовать тапас из кишков. А? Жах! Да. Или, например, из глаз. А у мексиканцев это считается деликатесом. И также, ты знаешь, кузнечиков я еще никогда не ела. Навіть я якихось черв'яків тут їла вже. Наталочка, подивись, будь ласка, як я підсмажила гриби, вони зменшилися у розмірі. О, це гриби. А це ось суміш овочів. Тут два види перцю і цибулька. Все достатньо смажити? І саме час діставати вже бісквіт з духовки. Це вперше на кухні все буде добре. Мексиканський бісквіт з кукурудзяного борошна. Диви, Наталочка, який він в нас вийшов. Нормально? Він так добре піднявся. А тепер його потрібно розрізати, будь ласка. Він має трохи охолонути, мабуть, так? Да. На даному етапі у нас овочі, бісквіт і ще є оцей крем, який ми збивали, сир з вершками. Слухай, а хто це така гарна в тебе на ручках? Це лапочка, це Шушечка, це моя собачка. А, яка вона гарна, слухай. А що в неї за таке цікаве ім'я, Шуша? Тому що вона пушиста. Поэтому надо было очень много буквы «Ш»,
Поэтому получилось шуша. Нужно взять перец и лук и откинуть на дуршлаг. Так, а для чого це? Чтобы стекла жидкость лишняя. Так, це теж зробила. Так, друзі, в мене для вас, до речі, і для Наталочки у Мексиці є сюрприз. Я побачила, що перець та гриби в Мексиці у нас дуже різні. Тому, щоб з'ясувати, чи вийшла в мене ця страва за смаком такою ж, як у Мексиці, я запросила не лише вас, а й людину, яка добре знається на мексиканській кухні. І ми дуже скоро, бо пиріг вже скоро буде готовий, дізнаємося, хто це. Але поки що це таємниця. Так, оце, щоб волога пішла. Все зробили, що потрібно? Да, і, пожалуйста, якщо можна, мелко нарізати петрушку і туди ж додати. Зараз я подрібню. Наталочка, я про Мексику чула дивні речі. Що не мов би там жінки, господині, не користуються пральними машинами. Це правда? Да, є таке, що стирають вручную. В кожному мексиканському домі є така, це називається лавабо, там, де стирають. Це така, знаєш, ребристая поверхність, на которой труд вот вещи, да. Но я не знаю, как это они делают, потому что, мне кажется, руки стираются. Ну, правда. Це як наші бабусі, пам'ятаєте, оці пральні дошки? А у них немає можливості купувати пральні машини? Чи це така традиція, і вони не відмовляються від неї? Ти знаєш, стирають і так, і так. Оцю зелень мені куди додавати? До овочів, до грибів чи до перцю? В гриби. Починаємо формувати. У нас все просто якийсь торт виходить. Є коржі, є начинка, є крем. Наталочка, відповідальний момент, як це все поєднувати? У тебе вийшло два види начинки. Так. Їх треба намазати на один корж і другий корж. Треба його обмазати, цей бісквіт. Тобто цей крем нам потрібен, як ми зрозуміли, і для того, щоб перемастити коржі і зверху прикрасити торт, правильно? Так, да, всередину і зверху, так. Да. Я вже називаю його торт, бачиш? Я чула, що сиру кисломолочного немає у Мексиці. У нас творога, як такового, нет. Його потрібно або зробити самой, або це спеціальний вид сира, який називається кесо коттедж. Это похоже, очень-очень похоже по вкусу на творог. У нас нет, например, таких вещей, как кефир, бифидокефир. У нас просто йогурты разных вкусов. И зараз грибы, правильно? Перший шар, як ти сказала. От тут дивись, я змастила. Бачиш, так добре тобі? Так здорово. Так, тепер другий бісквіт. І знов трішки крему. Все. Тепер овочі. Бачите? Рідина зайва пішла. Наталочка, а яке свято тобі найбільше подобається у Мексиці? День мертвих. Це дуже веселий праздник, кстати. Веселий? Ого! Дуже. Ти навіть не представляєш, що в цей день робиться на кладбищах. Люди веселяться, їдять, п'ють і приглашають туди маріачі для того, щоб вони грали. Праздник связан с тем, что в этот день мертвые приходят к живым, так, чтобы навестить их. Люди, которые очень давно не виделись, они должны встретиться. И в этот день вообще никак нельзя плакать и как-то себя плохо чувствовать, потому что мертвый может обидеться и больше никогда не прийти. Это идет от, действительно, ацтеков с древних времен, потому что у ацтеков считалось, что люди завжди возвращаються. Но все ж таки ми не звикли веселитися, сміятися у такий час. І веселяться, і сміються, і готують дуже багато їди, надівають спеціальні костюми зі скелетами, по місту ходять на ходулях, звісно, такі великі фігури смерті. Дивись, Наталочка, з усіх боків. А, яка прелість. Так хочеться з'їсти. А тепер з зеленню що робити? Украсить зеленню. Наталочка, ми тобі дуже дякуємо, що ти приділила нам час та поділилася цим унікальним рецептом. Я відчуваю, що буде дуже смачно. Дякуємо, приїжджай у гості. Спасибо. Так, друзі, я починаю прикрашати, як сказала Наталочка, пиріг, а потім будемо його куштувати з особливим дегустатором. Не пропустіть. Ху! Для пирога з кукурудзяного борошна візьміть кукурудзяне борошно, яйця, олію, сіль, розпушувач,
болгарський перець, червоний та жовтий, перед чілі, сир, вершки, цибулю та зелень. Яйця збити, посолити, додати розпушувач, кукурудзяне борошно. Тісто вимішати та залити у форму для випікання, попередньо змастивши олією. Випікати бісквіт у духовці за температури 200 градусів 15 хвилин. Для начинки подрібнити болгарський перець, чілі, гриби. Окремо обсмажити гриби та овочі. Для крему змішати сир та вершки до однорідної консистенції. Готовий бісквіт розрізаємо на три коржі. Змащуємо кремом, викладаємо начинку, зверху прикрашаємо кремом та зеленню. А зараз зустрічайте людину, яка знається на мексиканській кухні. Ю-ху! Справжній мачо! Женю. А, я гарно вдягнувся? Та все. І ти гарно вдягнута. А скажи. А давай мексиканською розмовляти. Знаєш щось іспанське? Ай-яй-яй-яй. А я буду «Ме густа арріва». Я покликала тебе, бо я знаю, що ти працював у мексиканському ресторані, створював меню. Я був в Америці в мексиканському ресторані, працював і в Україні, я був шефом мексиканського ресторану, так що я тож, друзі, знавець. Ви розумієте, він знавець. А ми щойно поспілкувалися з Наталею. Нічого собі. І вона нам дала рецепт ось цього пирога. Я маю сумніви, що з наших українських продуктів можна приготувати пиріг, який за смаком буде таким, як у Мексиці. І зараз маємо скуштувати і визначитися. Ю-ху! Це ми зараз перевіримо! Це від Міхо? А це що? Як ти гадаєш, що це за м'ясо? Це, мабуть, яловичина? А насправді це баранина! Та ні! Я казала Міхо, що не люблю баранину через її специфічний, а я вважаю, неприємний запах. Дуже. Але Міхо сказав, що він приготує це м'ясо так, що я не відчую жодного навіть натяку на цей запах. І це сталося, як і стверджував Міхо. Він просто майстер. Так, все, нарізав. Скуштуємо цей пиріг. І скажемо по-мексиканськи чи ні? Я в захваті від цього смаку. Дуже мені подобається. А тобі? Цей пиріг дуже смачний, і це дуже святковий. І знаєш, що саме головне? Що це по-мексиканськи. Звичайно, мені тут трішки, можливо, не дуже подобаються гриби, тому що тут шампіньони. В Мексиці вони трошки інші. Але в цілому це супер по-мексиканськи, тому... Його! Мені сподобалось! Ми отримали експертну оцінку. Так, це справжня мексиканська страва до свята, а коштує недорого. Водолій. Представники цього знаку зодіаку стійкі до хвороб. Але якщо вони таки не здужали, це вже серйозно і надовго. Щоб якнайшвидше одужати і загалом оминути хвороби, скористайтеся можливістю і цього тижня зарядіть на здоров'я свої штани. Складаючи їх, промовте. Сили та здоров'я до мене прийдіть. Всілякі недуги геть відженіть. Зберігайте їх у шафі на поличці з дрібними речами. Хустками, спідницями, блузками тощо. Так життєдайна енергія дужчатиме, і носячи цей одяг, ви відчуватимете її силу. Астропрогноз для водоліїв. Ви будете надто незграбні цього тижня. Знаючи це, заздалегідь заховайте подалі крихкі коштовні речі. Та будьте украй акуратними вдома. Леви. Леви не надто добре розуміють мову свого тіла і пропускають початок хвороби. А тому їм часто доводиться боротися з ускладненнями, бути уважними до перших тривожних дзвіночків, які подає організм. Допоможе футболка чи майка, яку ви вдягаєте на голе тіло. Якщо маєте серед цих речей одну червоного кольору, то її. А як ні, то будь-яку іншу річ гардеробу саме червоного кольору. Залишіть цього тижня на світловий день на сонці. Скажімо, на балконі. А ввечері на цю заряжену життєдайною енергією річ поскладайте решту своїх майок і футболок. Усі вони стануть вашими оберегами. Астропрогноз для левів. Цього тижня будьте ощадливими. Ймовірні незаплановані витрати. Самотнім левам варто бути уважнішим до близького оточення. Вірогідно, той, хто вам симпатизує, перебуває зовсім поруч. Козероги.
бо зороги стежать за своїм здоров'ям. Але захворіти можуть за збігом обставин. Наприклад, промочивши ноги під дощем, якого не прогнозували синоптики, або проїхавши у маршрутці поруч з тим, хто весь час чихає і шмургає носом. Щоб тримати своє здоров'я у своїх руках, допоможуть рукавички. У шафі їх слід зберігати в кишенях верхнього одягу. Причому праву – в лівій кишені, а ліву – навпаки, у правій. Перш ніж сховати їх у кишені, надягніть їх на руки. Потріть руки одна об одну, уявляючи, як тепло і здоров'я розтікаються по всьому вашому тілу. Надягаючи цей аксесуар, ви завжди активуватимете приплив життєдайної енергії. Астропрогноз для козорогів. Зірки радять запастися терпінням, адже весь тиждень ви зустрічатимете гостей. Зірки радять підготуватися заздалегідь. Скорпіон. Гіперактивність скорпіонів часто призводить до того, що вони нехтують сном і забувають поїсти. Це робить їх легкою мішенню для хвороб. Перебуваючи весь час у русі, зберегти здоров'я скорпіонам допоможе річ, котра з рухом пов'язана безпосередньо. Представникам цього знаку зодіаку варто тримати колготки, лосини або підштанники в шафі нескладеними, а сформувавши з них рулончики. Адже коло – символ зародження і збереження енергії. Зарядити цей предмет гардеробу на здоров'я допоможе просте замовляння. Як коло не розірветься, хай моє здоров'я не похитнеться. Астропрогноз для скорпіонів. Цього тижня вам треба приділити увагу кімнатним рослинам. Можете пересадити їх або підживити. Завдяки такому єднанню з природою ваші справи підуть угору. Стрілець. Стрільці, приділяючи більше увагу іншим, дбають про себе в останню чергу. Через що, особливо взимку, нерідко хворіють. Зміцнити здоров'я і вберегтися від недух допоможуть речі, на яких є гудзики. За їхньою допомогою ви зможете пристебнути, зафіксувати свою увагу на потребах власного організму. Це може бути ковтинка чи блузи. Застібаючи на кожний гудзик, проговоріть бажання, що стосується вашого самопочуття. Наприклад, щоб втома не долала, щоб голова не боліла, був гарний апетит. Такий простий ритуал, проведений з одягом цього тижня, стане запорукою вашого чудового самопочуття упродовж усього періоду холодів. Астропрогноз для стрільців. Чудовий тиждень для того, щоб залагодити всі питання, які стосуються правових паперів або процесів, як от судові розгляди, оформлення землі чи нерухомості, отримання довідок. Знайте, правосуддя цього тижня на вашому боці. Вітаю вас на нашому майстер-класі з макіяжу і краси. Як бачите, я сьогодні не одна, а в компанії голівудських зірок. І, якщо ви помітили, в них є одна спільна риса. Як ви думаєте, яка? Правильно, в них червоні тіні на очах, тому що червоні відтінки в макіяжі – це тренд цього сезону. Але, дівчата, будьте обережні, тому що якщо допуститись декількох помилок в такому макіяжі, можна виглядати ось як Крістін Стюарт. Якщо чесно, образ не дуже вдалий, тому що вона, бачите, виглядає хворобливо, такі заплакані очі, вона виглядає як вампір. А якщо, дівчата, ви хочете виглядати так само розкішно, ось як Скарлетт Йоханссон, то слухайте уважно, тому що я вам зараз дам поради не тільки як зробити макіяж очей червоними тінями, а й розкажу, як повністю зробити неперевершений образ. І з червоними тінями ви будете виглядати неперевершено і точно будете в тренді. Почнемо, дівчата. І в такому макіяжі особливо важливо зробити тон. Він вже у мене є. Тут нема жодних секретів. Ви це вже бачили багато разів. Я вам показувала, як наносити правильно тональний крем, тому обов'язково це зробіть. І в мене ще нафарбовані брови. Робіть, як ви робите це у повсякденному житті, без всіляких секретиків. І тепер ми переходимо до першого секрету.
нам потрібні червоні тіні. Якщо у вас немає червоних тіні, це взагалі не страшно. Візьміть рум'яна. Ви можете навіть змішати. Ось я змішаю, у мене є насичений такий яскраво червоний і такий більш приглушений колір. Ви можете змішувати будь-які відтінки червоного. Головне, щоб у вас вийшов такий, знаєте, насичений, глибокий колір. Ось такий нам потрібен. Ми можемо набирати тіні і тепер будемо їх наносити. Ось я набираю ці і ці, змішую їх. І я їх буду наносити на рухому повіку. Ось так. Не шкодуйте тіни, набирайте їх так достатньо багато. І головне, треба розташувати межі, щоб у вас не було чітких ліній. І тепер ми наносимо той самий червоний відтінок на нижню повіку. І так само розташовуємо. Я навіть пальчиком це люблю робити. І точно так само ми наносимо на другу повіку. І так само розтушуємо. Ось і все. Це перша порада. Ми нанесли червоні тіні. Переходимо до другої поради. Нам знадобиться чорний олівець. Або ви можете взяти темно-коричневий олівець. Головне, щоб він був достатньо м'яким, тому що нам потрібно його буде розтушувати. І тепер ми малюємо не чітку стрілку, а просто затемнюємо лінію ростовій. Ось. Я затемнила, і тепер я трішечки піднімаюсь і затемнюю зовнішній куточок. Тепер я профарбую нижню слизову, щоб було досить насичено, і затемнюємо нижню повіку. І тепер ми беремо пензлик або ватну паличку, як вам більш зручно, і розтушовуємо наші лінії, тому що має бути така димка, а не чіткі лінії. Так. І ось, що у нас вийшло. Бачите, наскільки це око вже виглядає більш насиченим. Тепер ми так само малюємо друге око. На цьому поки що все, і ми переходимо до третьої поради. Обов'язково в такому макіяжі нам потрібні дуже добре профарбовані вії. Обов'язково це має бути чорна туш. І максимально об'ємні, максимально довгі і нижні, і верхні. Ось так. Дуже насичено профарбовуємо нижні вії. Так, і профарбовуємо верхні вії. Коли ми працюємо з такими ось насиченими кольорами, під очима завжди трішечки осипаються. Але тут це дуже важливо, тому що якщо у нас під очима буде хоч трішечки червоних тіней, вигляд буде 100% заплаканий. Тому обов'язково треба витерти цю зону обережно, щоб не зачепити наш макіяж. І тепер пропрацювати треба цю зону консилером. Додати його ось сюди, на ці трикутнички під очима. Беремо консилер і ось так, або спонжем, або пальчиком розтушовуємо. На цьому етапі все. Бачите, вже личко сяє свіжістю. І тепер для цільного образу нам треба додати ось такого ж самого відтінку, але вже зробити рум'яна. Ці тіні або рум'яна, що ви наносили на очі, беремо пензлик, набираємо, трішечки ось так струшуємо і наносимо на наші яблучка. Робимо рум'янчик. Посміхаємось. І все, ми нанесли рум'янчик. Тепер обличчя виглядає, ну, взагалі таким відпочившим. І тепер залишаються тільки губи. Ну, тут як вам більше подобається. Можна зробити, щоб образ все ж таки здавався більш таким спокійним, не агресивним. Можна зробити губи просто нейтральні. Блиск або помада такого бежевого відтінку. Ну що, ось і все. Насправді ви можете, якщо у вас якась тематична вечірка, зробити губи колір ваших тіней. Це буде такий більш агресивний, більш вам образ. Але повірте мені, дівчата, що на цій вечірці всі будуть дивитись тільки на вас. Я вам обіцяю.
Ну що, ось і все. Слідкуйте за наступними нашими майстер-класами, буде цікаво. Залишайтесь прекрасними, до зустрічі. Терези. Представники цього знаку зодіаку дуже люблять активний відпочинок, вечірки та світські заходи. Серед великого скупчення людей завжди є ризик підхопити вірус. Щоб усяка небезпека для здоров'я зовні не спричиняла хворобу, допоможе светр. Правильно заряджена річ стане фільтром, що залишить поза вашим енергетичним полем увесь негатив. Якщо маєте улюблений светр, зберігайте його в шафі не на вішаку, а складеним на поличці з іншими речами. Та головне – на виворіт. Цього тижня, навіть якщо не вдягатимете цю річ, тричі дістаньте її з шафи, виверніть на лицьовий бік і назад. І промовте. Той, хто тебе носитиме, ніколи не хворітиме. Заряджений таким чином светр відведе від вас усі неприємності зі здоров'ям. Астропрогноз для Терезів. Цього тижня ваш настрій буде змінюватися по 5 разів на день. Тому постарайтеся заспокоїтися і розслабитися. А щоб упоратися зі змінами настрою, прогуляйтесь на природі, проведіть час з близькими. Діви. Діви не визнають ліків, навіть коли хворіють. Вважають, що організм здатен побороти недуг сам. Для того, щоб зберегти здоров'я і запобігти ускладненням, дівам слід зберігати свій верхній одяг у шафі, на вішалці, на якій висітиме мішечок із сушеною бузиною. Важлива деталь – бузину в мішечок помістіть опівдні, коли сонце найактивніше. Так рослина наповниться його життєдайною енергією, яку віддаватиме вам через одяг. Астропрогноз для дів. Для того, щоб відпочити і перевести дух на вихідних, разом з друзями та близькими людьми вам треба закінчити всі незакінчені справи. Завдяки цьому ви зможете набратися сил для нових звершень. Раки. Раки обожнюють мати гарний вигляд, тому часто вдягаються не по погоді. А в холодну пору року це нерідко провокує нездужання. А запобігти цьому допоможуть ремінці з яскравими пряжками. Вони стануть вашими оберегами на здоров'я у тому разі, якщо в шафі ви зберігатимете їх не скрученими у кружальця, а в підвішеному стані. Перш ніж повісити ремінь на поперечню або вішак у шафі, візьміть його за пряжку і потрясіть ним тричі. Надалі пряжка буде віддзеркалювати усі негативи, які могли б спровокувати погіршення самопочуття. А ремінь при носінні створить захисне поле для вашого організму. Астропрогноз для раків. Приємний тиждень для вас і вашого оточення. У вас з'явиться бажання зробити сюрприз або подарунок своїм близьким. Вони цього дуже чекають. Не стримуйте пориву. Риби. Риби схильні переоцінювати ресурси власного організму і часто працюють, не шкодуючи себе. Через це і не застраховані від зимових недуг. Не хворіти і міцно триматися на ногах у період холодів рибам допоможуть шкарпетки. У шафі потрібно зберігати на нижній поличці. Так енергія землі впливатиме на цю річ, збагачуючи її енергією стійкості і витривалості. Поміж шкарпетками розмістіть монети номіналом 5, 25 або 50 копійок. Цифра 5 – кількість органів чуттів. Грошима ви відкупитесь від нездужання. Астропрогноз для риб. Раціонально розподіліть свої доходи і витрати цього тижня. Зорі обіцяють вам матеріальну підтримку, але при цьому не забувайте, що й самі заборгували. Складіть список повернення позичок і потрібних покупок. Це допоможе вам не залишитись ні з чим. Все буде добре. Продовжує свою роботу наша агенція знайомств. І сьогодні, сподіваюся, ми поєднаємо ще два самотніх серця. Ще один холостяк розпізнаватиме своє кохання і допомагатиме йому в цьому. Шоумен, хореограф, співак Амадор Лопес. Колись, кілька років тому, Амадор вже зробив правильний вибір у своєму житті, і тепер він щасливий сім'янин.
А до речі, скільки років? Привіт, во-первых, Даніка. Ну, як я могла справжній карнавал кохані буде, я читаю. Боже, мені подобається. В принципі, я тут нахожусь для того, щоб допомогти нашому прекрасному другу, нашому герою сьогоднішньої програми, того, що він зробив правильний вибір. Знаєш, я сьогодні буду посоветувати, тому що... Наставлять, тобто радити. Звісно, я знаю, наскільки це складно. А ти як обрав? Скільки років, до речі, ти вже разом зі своєю... Я навіть встигли розводитися один раз. Все в пошуках, розумієш? Так, оце, що я сказала, що ти сім'єний? Ні, подожди, я сім'єний, я взагалі. Я приїхав в Україну, я женився на прекрасну українську дівчинку, ми були женаті дуже багато років. Вже не пам'ятаєш, скільки? Так, але просто так доля складається, знаєш, тяжело працюється, там все, і просто лучше ставатися друзями. Боже мій, а я-то і не знала. А вдруг серед їх тих п'яти прекрасних дівчинок буде моя? А отут, будь ласка, стоп. Знаєш чому? Тому що в нас є холостяк, і за умовами нашої агенції знайомств, я розмістила світлину цього чоловіка на нашій сторінці у соціальній мережі, і перші 5 дівчат, які відгукнулися і написали модератору, вони сьогодні тут. І вони вже оце чули все про тебе. Тобто перший шаг вже зроблений. Так, вони зробили. Їм сподобався він зовні. Вони написали відгук, що хочуть познайомитися, і я запросила його. А ти? Своїм темпераментом зараз що робиш? Може, хтось вже в тебе закохався? Та не переживай, я буду спокійна. Ти тримай мене. Я буду допомагати тобі, ти будеш допомагати йому, щоб він зробив правильний вибір. А ще я буду обов'язково на боці дівчат, бо ми тут, знаєш, що намагаємося з'ясувати? Як чоловіки роблять свій вибір? Ти як це робиш? Ну, в принципі, для мене дуже важливий завжди це контакт. Знаєш, дуже складно навіть вибирати, коли все це закрите. Хоча є дуже прикольно, що ви придумали, що є якісь питання, які ми зробили. Найважливіше завжди розмовляти. Посмотри, який чоловік внутрі. А тут як? А тут зовсім по-іншому. Вони ж мовчатимуть. Ну, от, вони будуть її писати, розумієш? А ми будемо допомагати, будемо йому настаювати, тому що все було добре. Правильно. Будемо поступово робити. Перш ніж тут з'явиться одинак, який сьогодні шукати свою долю і кохання, я пропоную ближче познайомитися з дівчатами. Увага на екран. Меня зовут Оля, мне 31 год, я работаю врачом-невропатологом. На данном этапе у меня нет отношений с мужчиной, потому что я много времени посвящала работе, мне не было возможностей знакомиться нигде. Но при этом я мама замечательного сыночка, ему 2 годика. Успела между работой подарить себе кусочек счастья. Меня зовут Марина, мне 23 года. За освітою я філолог, проте за професією я стюардеса. Мої стосунки не складаються, тому що я ще не зустріла свою людину. Мені звати Наталія, мені 26 років. Я дизайнер-декоратор і фотомодель. Я в розводі і у мене є замечательний синочок. Йому 1 рік і 3 місяці. На даний момент я не знайшла поки ще мужчину, який би мене зацепив. Мені 29 років, мене звати Лія, і я працюю в бібліотеці. Чому я зараз одна? Мої останні стосунки закінчилися дуже тяжко, і, як виявилося, так же, як і всі предыдущі. На даному етапі я відкрита до зустрічі з мужчиною. Меня зовут Юлия, мне 26 лет, я журналист. На данный момент мои отношения не складываются, потому что я нахожусь в постоянном движении, работаю, занимаюсь спортом, путешествую много, изучаю языки, пытаюсь как-то саморазвиваться. І мені здається, що немає зараз такого чоловіка. А ось і він! Чоловік, який буде обирати поміж 5 дівчат. Зустрічайте, Дмитро! Діма! Вітаю, Дмитро! Рада вас бачити! Здравствуйте! А Дмитро, скільки тобі років? 29 років. Ага, а в душі? Безконечність. Як це безконечність? Знаєте, у молодих мозгів нету. Це в тебе так? Ну, для чоловіка це важливо, щоб був мозок. Да, ну, це, мабуть, розсудок ви маєте в виду. Ні, просто я просто, ти просто відкритий, да? Ти тобто, любиш завжди, як вимінятися, любиш, йдеш якісь поїздки, переключення. Да, звісно, я авантюристом по собі. Вот, це дуже важливо. А що це за авантюризм? Тільки думаю перед тим, як говорити, да. Тому що дівчатки нас чують. Я люблю екстремальні види спорту. О, це дуже круто. Да. А які саме? Чим ти займався? Що пробував? Скалолазання, батути, ММА, бокс,
бразильское джиу-джитсу. Без парашюта прыгал когда-нибудь? Как раз через неделю должен прыгать. О, май гад, вот это я пока что не готов к этому на самом деле. А ММА, тобто бои без правил, ты уже брав участь, можно подумать. Отже ж ці танцюристи. Слухай, так а навіщо тобі стільки екстриму в житті? Ну, так веселее жить, я накоплю впечатления. То есть смотри, вот, а как ты хотели, чтобы в отношениях складывалось это все? Что вы хотели, чтобы девушка с тобой там ходила на бокс, ходила там к твоим переключениям? Или ты все-таки думаешь, что она должна быть спокойна, она должна как бы быть и как иньям, знаешь? То есть ты вот такой вот... Да. Не, ну я думал, я буду предоставлять право выбора. А взагалі ты был одружений, может, все-таки 29? Не, у меня были серьезные отношения, но как бы... Сколько времени были? Три года. Три года. О, а почему? Вот. Кто был инициатор, чтобы расставаться? Да ну, мы все свои, надо рассказать все, как есть. То есть, на самом-то деле, были оба, наверное, виноваты. Она была молода, а я был чуть-чуть не очень ответственный. А сейчас ты ответственный? Вот. За свою жизнь нет, а вот за других, да, ладно. Слушай, то есть ты сейчас, если встретишь свое кохание, то ты можешь и одружиться? Все возможно. Когда я услышала его голос в первый раз, когда он представлялся, мне поначалу было очень интересно его послушать, про его увлечения, про все путешествия. Когда я услышала, как холостяк рассказывает о себе, голос у него оказался достаточно приятным, и я решила, что я могла бы пойти с ним на свидание. Дмитрий стал мне интересен после рассказа о себе. І мені хотілося послухати далі. За нашими умовами ми будемо поступово відкривати зовнішність дівчат знизу до гори у 4 етапи. І кожного разу ти маєш роздивитися, зробити висновки і сказати, яка дівчина піде від нас. Отлично, я буду вибирати ось по одежці взагалі, чого я ні разу в житті не ділав. Точно! Таким чином ми перевіримо критерії, чоловіки беруть до уваги. І що робити жінкам, щоб справити гарне враження на першому побаченні? Прошу сюди, щоб ти краще бачив дівчат. Ми відкриваємо частину першу наших дівчат. І тільки ноги. Дівчата, до речі, зможуть поставити тобі запитання. Я потім зберу ці запитання. Ну ось перші враження. Бачиш, які вони різні? Во-первых, скажи, ты любишь, когда девушки на каблуках, спортивная обувь, может, ты любишь какой-то определенный свет, яркий, неяркий, педикюр, но видишь? Вот, насчет этого всего я не могу точно сказать, но я скажу, что я предпочту более мягкие тона. Так. Или, да. Номер один, ты дивишься номер один, за... да, и номер два. И номер два. А что тебе самое подобает? Вот, да. Колори, так? А да. Взуття без підборів? Балетки. Ну, девочка заботится о передвижении, то есть, значит, активный образ жизни. Вторая, ну, она дюймовочка, мне очень нравится такая обувь. Насчет пятой. Ну, посмотри, третья. Какая икра там, моменту. Кстати, правильно, да. Ты подожди, не спеши с выбором. Да, номер три, вот да. Смотри, даже она очень чувствуется уверенно. Она даже показывает сейчас вот, игру. Она знала, она может, она танцюристка? А посмотри, там номер четыре. А татуировка, как бы... Да, я вижу! Вот, кстати, педикюр у номер 4 очень такой, достаточно самоуверенный, ну, знаешь? Да, кстати. Но есть татуировки сами по себе говорят. Ну, в принципе, да. Вот очень яскравый колер. А что же номер 5? Номер 5. Ну, девушка, видимо, занимается серьезной работой, даже, может быть, офисной. Кстати, любишь, когда девушка вот серьезно, работа, дом, дом, работа, офис, на, или любишь больше такой раскрепощенный, более свободный стиль? Что вообще предпочитаешь? Предпочтения у меня такие. Если человеку комфортно, значит, он себя ведет комфортно. А значит, и мне будет комфортно с таким человеком. Не главное, факт. Чтобы... Можливо, ее зона комфорта с твоей может совсем не співпадати. Ей комфортно, а тебе от этого дискомфортно. Вот, например, она скажет, я хочу пойти у те место, де я зможу ось так, на підборах, у спідничці такій, і там мені буде комфортно. Да, а ти не готовий. Окей, ну я нічого міняти не буду, якщо мені комфортно. О, дівчата, маємо егоїста. І вже готовий зробити перший вибір на сьогодні. Дмитро, скажи, будь ласка, дівчина з яким номером має зараз покинути нас? Дядь. Мне не подходит такой образ жизни. Я буду очень некомфортен данному человеку, так как я постоянно передвигаюсь. Давайте познайомимося с цією дівчиною. Відкривайте нам ширму. Це Юля. О-о-о!
такая эффектна. Привет! Немного растерялась, такие интересные вещи молодой человек говорил. А что самое вразило? То, что он достаточно самоуверенный в себе и, возможно, немного субъективен в своих суждениях. А чем ты занимаешься? Ты реально занимаешься офисной работой или нет? К сожалению, он не угадал, потому что я не занимаюсь офисной работой. А кто ты за фахом? Я журналист, и сейчас я работаю как фрилансер больше, то есть занимаюсь написанием текстов, веду очень активный образ жизни. Помылка! Ты поспешили. Послушай меня побольше. Слухай, тобто ти можеш і мандрувати, так, і працювати на відстані, правильно? І тебе не стримує нічого, і отакий образ твій – це не ознака того, що ти полюбляєш сидіти на одному Ні, місці. Ні, я скажу більше, я люблю іменно дикий віддих, палатки і щось таке. Какие-то очень активные вещи. Может, ты специально зараз це кажеш, щоб він оці локті кусав, дивись. Да, пусть кусает, пусть кусает. Ти його помилка. І він буде довго це пам'ятати. Пока. Чао. Эх! А после того, как ширма открылась и холостяк выбрал не меня, я могу сказать, что, несмотря ни на что, я пошла бы с ним на свидание. Так, я не знаю, что зараз можно порадить Дмитру. Нет, ну, во-первых, что не спеши. Давайте поднимайте, поднимайте. Нетерпеливость. Не зволікаємо. Я нагадаю, що дівчата зможуть ще й запитання тобі поставити. А зараз відкриваємо. Частина друга. Будь уважний. Інтересно вже. Ого! Ух! Ви тут насолоджуєтеся спілкуванням, а я піду за запитаннями. Ну, все так і штані. В одному перше. От скажи, подобається такий стиль? Скромно. Скромно. Довольно-таки. І нежно. І мені... Второй больше импонирует. А почему именно вот второй? Вот цвет как только... нравится. Ножки стройные, красивые. Да, второй. Миниатюрная. Он сразу же так приметил вторую девушку. Колер подобать, да. Колер неба. А теперь вот скажи, третью девушку. Все-таки посмотри на нее. Вот она уже все-таки дальше еще увереннее больше стоит. Красивая фигура, отлично. Ага, вот маникюр. Хорошие. Все-таки такой сагар, как будто только что с подчинок. При этом мне нравится маникюр, потому что он не длинный, значит девочка занимается реально активным образом. То есть она может мыть посуду, да? О, кстати, подметил. Женщины, они должны знать свое место. Было просто немного смешно, если честно. Давайте зараз подробиці дізнаємося про місце жінок у житті Дмитра, який доживає останні його хвилини. Якщо скажеш зараз щось безглузде у відносинах, яке місце має посідати жінка? Что тут сказать? У каждого свои обязанности, и подтыкать друг другом – это не круто. А усі у нас факты про девчат, и зараз один из них. Одна из этих девчат весь свой рабочий час проводит у небе. Стюардесса. Мабуть, стюардесса. А, номер два. Стюардесса номер два. А почему? Потому что одежда. Так, я думаешь... летал, я видел, как они одеваются. Когда а как тебе стюардессы? Ну, стюардессы, так стюардессы пусть летают себе, деньги зарабатывают. Ой, класс. Ой, классно. Дима. Никогда ее не бачишь, и гарна вона. Номер четыре, вот расскажи. Одежда. Коленочки. Она своим платьем подчеркивает цвет кожи. И это реально хорошо выглядит. Гарно. То есть все-таки тебе нравится загорелые девушки? Да. Ну, она не загорелая, у нее видно тон темной кожи. Загорелые они чуть-чуть по-другому выглядят. Я как бы с Ялтой, я знаю. Слухай, а ось, когда ты выбираешь маршруты для подорожей своих, ты куда, перш за все? В горы. Ты любишь горы? Да. Тобто это не такое место, где есть отель? Для лохов. Отели для лохов, для так? слабаков. И то, и другое. То есть ты любишь больше природа, больше, естественно, среда обитания, да? Конечно. Пищу. Добиваешь? В последний раз это не получилось у меня. А что ты намагався там добути? Хотя бы воду. Так, и что сталося? Не было воды? Не было воды. У нас пересохли все реки, и я пошел в поход без еды и воды. И получилось так, что я думал, что воду найду в лесу, а ее не было. Так, и сколько дней это тривало? Ну, 31 час и в общей сложности. И без воды я прошел по горам при 44 на солнце около 3,5-4 часов. Это мужний вчинок. Оплески от номера 4. И, судячи с того, как она вот так показывает, вона цілком розділяє цю твою цікавість до такого екстриму. Так. А зараз ти маєш сказати, який номер піде від нас. 1, 2, 3, 4.
Все-таки, думаю, один, потому что она, ну, слишком скромна для меня. Оля, выходь до нас, будь ласка, номер один. Здравствуйте. Вітаємо. Здравствуйте. А все, що ти почула від Дмитра стосовно твого образу, співпадає з дійсністю, як ти вважаєш? Ні, не совпадає. Я не можу назвати себе скромним чоловіком, просто я дуже люблю комфорт. А він теж каже комфорт, а потім раз і пішов у гори. В горах комфортно. Угу. А ти була десь у горах, я не знаю. Звісно, була. Я і в горах була, і в пустині, і в Камбоджу добралась. Я люблю путешествовать. Як? Те, що так? Рюкзак за плечі і вперед? Ну, рюкзак, сумка там. По-разному буває. То, що ти зараз думаєш? Вимож, второй чоловік. Скажи. Я говорю. Так, а що там далі? Які подвохи? Женщини, ви так одягаєтесь? Тобто ти зараз визнаєш, що не здатен за зовнішнім виглядом, коли ти не бачиш обличчя і не чуєш, що жінка говорить, обрати. Ну, звісно. Помиляєш. Тяжело. До побачення. Спасибо. Дякуємо тобі. Пока. Я не розстроїлася абсолютно, коли Дмитрій мене відсіяв. Вот, потому что послушала его, я поняла, что вряд ли бы мы сошлись характерами. Просто подивилась на твою фотографию, и вони прийшли, не мов би, відчули твою душу, ну вже друга. Это подвохи, это вы специально все подстроили, я думаю. Та ну давай, я запитання поставлю від дівчат. Давайте, давайте. А яким своїм вчинком в житті ти пишаєшся найбільше? Запитує одна з дівчат. Ну, може не пишаєшся, може ти задоволений дуже, відчуваєш щастя, радість від того. Ну, у мене ежедневно якісь такі ситуації відбуваються, які... Чим ти заробляєш на життя? Я модель, а паралельно представитель отцовської компанії. Время от времени им помогаю. А, тобто ти все ж таки займаєшся родинною справою. А не означає це, що дівчина, яку ти обереш, має бути узгоджена з батьками? Ні, я сам по собі. Зрозуміла. Так, факт. Серед цих дівчат, та, є бібліотекар за характером дуже сильна та вольова і може дати відпір будь-якому чоловікові. Не подобається йому. Хорошо, а тепер от смотри, какую вот сейчас, на данный момент ты видишь женщину, которая возле, рядом возле тебя? Или обязательно наоборот. Сильная женщина должна быть. А что это значит? Вот, ну, дай пять. Что значит сильная женщина? Волевая, которая может, конечно, все-таки отпор мне дать и на место поставить, потому что если не будет такого, мне будет просто скучно. У яких випадках ти відчуваєш, що тебе слід поставити на місце? Наприклад, ти збираєшся у похід, кажеш, так, я пішов, три дні мене не буде. А вона каже, якщо через два дні не повернешся, мене тут не буде. Ну, сильно независимо, как ты хотел? Или не, не это примерно рамки, но надо будет обосновывать, почему. Но так, будет интересно за тесный скандал. Да. То есть ты хочешь противостояние? Само собой. Ну, это важко дуже. Ну. У відносина хочешь? Давайте повернемося до библиотеки. Вот, судя по одежде, вот кто, ну, кто тут больше? С библиотеки? Да. А вы поднимите выше, и я посмотрю. Та піднімайте вже. Ого. Так. Що тепер так? Одразу ого. Все зрозуміло, так? Тобто ти розумієш, що по об'єму груди можна визначити, хто бібліотекар? Хто працює у бібліотеці? Ні, можна определити вже точно, хто стюардеса. Скільки у нас вже відкрито все, я спрашиваю. От по одежді, хто більше ближе к тебе по душі? Или... Номер два аура скромності. Все-таки, возможно, вона і є бібліотекар. Може. Може, так у книжках пишуть. Так. Номер три. Мені подобається, як вона стоїть. Угу. Ну, правильно, вона уверена в себе, і мені подобаються кудрі. Угу. І сукня така, ти вже давно ага. сказав, що ну, тобі да. до смаку. І номер чотири? Номер чотири – бойова жінка. Це точно, вона екстремалка. Да. Я зараз ще остановлюсь на номері три, скоріше всього. Насчет кудрій, вони як кукольна дівчинка, от іменно як у кукол. Це хорошо чи плохо? Звісно, хорошо. Про що б ти хотів поговорити на першому побаченні? Ну, щоб дізнатися більше про дівчину. У меня есть специальный вопрос для этого. Правда? Да. А ты расскажешь нам, может? Да, конечно. С кем бы из трех человек за всю историю человечества они бы хотели встретиться, из живых и мертвых? А якщо це буде персонаж, герой, людина, історичний, про якого ти навіть і не знаєш, може так? Ну, пусть розкаже. Вона повинна преподнести інформацію, яка буде доступна будь-якому чоловіку. Ну, і зараз, дівчата, ви вже знаєте, про що будете говорити на першому побаченні. Ну, принаймні, одна з вас, якщо ви погодитеся. Тому що за правилами нашої агенції, остаточний вибір робить жінка, як і у житті.
Запитание, которое я поставлю от девчат. Мне в жизни попадались мужчины, которые не могли брать на себя ответственность и были ведомыми в отношениях. Поэтому я одна. Что для тебя понятие настоящий мужчина и насколько ты готов обеспечивать семью? Это ни разу не намек. И как ты ставишься до такого? Ну, мужик должен следить за базаром. Это відповідальність, ты так да, называешь? Да, ответственность. Так, добре. Можешь робити вибір. Я, кажется, сделал, да? Зробив? Давай. Да, я уже номер сказал, мне 3-4 подходит больше. Тобто номер 2, все-таки они более уверенные и боевые женщины. Номер 2, будь ласка, виходьте до нас. Марина. Здравствуйте. Ой, здравствуйте. Гарнюня, ну що він наговорив? Правду чи неправду про тебе? Як ти відчуваєш, Марина? Ну, дещо правда, дещо ніжна. Мило, але це не все. Я люблю екстрим, я стюардеса, я люблю нові враження, люблю подорожувати, зустрічатися з новими людьми. Такий образ, а він, до речі, відчув, що ти стюардеса. Зрозумів якось, правильно. Ну що тоді, до побачення. До побачення. Дякую, дуже приємно. Може, зустрінемося десь у небі? Можливо. Які авіалінії? Не кажи, це буде реклама. Іди, гарнюнька. Коли він мене не обрав, я не засмутилась, тому що я вже склала якесь враження про цю людину. І от мені якось, я подумала, що в гори я з ним точно не піду. Він все-таки шукає собі обгортку, а не саму людину. Зараз ти побачиш обличчя дівчат і зможеш тоді вже зробити остаточний вибір і сказати, котра з них піде, а яка залишиться. Так, така жестикуляція зараз вони мажуть руками. Давайте вже відкриємо. І ну, дівоньки, показуйтесь. Барабанна дроб. Ти як міг їх образи, Боже. Так, зробіть трішки... Шаг вперед. А тепер от посмотри, от зовсім протиположно. Ми бачимо, як ти говориш, прекрасні кудри, длинні волоси, короткі, яркі волоси. Давай по четверту зараз говоримо. Любиш такий колір волос? Нет. Любишь, когда девушки накрашены, то есть когда много макияжа или больше? Нет, я не люблю, когда девушки накрашены. Если татуировки окей, но когда очень много мейка, волосы крашены, мне это не нравится. А якщо у когось з цих жінок є дитина? Окей. Ну, допустим, ну какая разница, если есть ребенок, то, что мужчина другой, не ответственный, это же не моя проблема. Все, роби вибір. Номер 3. Номер 3 и где от нас? Не уходит. Номер 3 залишається. Ты ж маєш вибрати, хто? 4 уходит. Номер 4 нас покидає. Лія? Яке цікаве ім'я. Так. Спасибо. Ну, що б ви хотіли сказати Дмитрові? Багато чули. Пожелати удачі. Кстати, бібліотекарь – це я. Дякую. Когда открыла ширма, и мы встретились с Дмитрием взглядами, я поняла, что нет. И это было нормально. Нам с Дмитрием не по пути, по моим ощущениям. И Наталя нарешті дочекалася свого часу. Барби наша такая красотка. Можно выходить. Виходи. Привет. Приятно познакомиться. Ты за профессию кто? Я дизайнер-декоратор, также я фотомодель. Ну, кстати, посмотрите. Знайшли друг. Да, вот. Головне питання до тебе тепер. Ти підеш на побачення з Дмитром? Думаю, да. Ну, как мінімум весело проведу вечір. Іменно. Тоді, Дмитро, будь ласка, йди. І ось. Відбулося, і зараз подарунок від нас. Ну, дорогі друзі, оскільки наша прекрасна дівчинка согласилась, я даю вам, ми даємо вам можливість зробити таке перше свидання, романтичне побачення. Дякую дуже, ну, красива пара сьогодні. А якщо ви хочете знайти свою половинку, своє справжнє кохання, або принаймні партнера для першого побачення, пишіть нам, і все буде добре.